Вночі на території Миколаївщини сили протиповітряної оборони знищили 10 безпілотників російської армії. Поточну ситуацію в області обговорили під час брифінгу начальник військової адміністрації Віталій Кім та голова обласної ради Антон Табунщик. Щомісяця батьки загиблого військового Романа Сидчука приходять до його поховання. Історію служби сина розповіли Суспільному. Миколаївська обласна військова адміністрація з посиланням на оперативне командування «Південь» повідомляє, в ніч проти 19 вересня українські сили протиповітряної оборони збили 10 ударних дронів типу «Шахет» 136-131. У Первомайському районі вночі 19 вересня уламки збитого безпілотника, запущеного російською армією, впали на територію сільськогосподарського підприємства, внаслідок чого пошкоджена техніка, поранених немає. Нарешті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. 19 вересня у Миколаєві відбувся конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім та перший заступник голови Миколаївської обласної ради Антон Табунщик розповіли під час брифінгу, що на конгресі розглянули 6 важливих питань, з якими обласне керівництво звернеться до вищих державних органів. Серед нагальних питань, що обговорювалися, Віталій Кім назвав забезпечення Миколаєва та області питною водою. Джерелом води і надалі має бути річка Дніпро. Я скажу про одне з великих проєктів, які ми хочемо реалізовувати додатково до тих, що про що не можемо казати, це відновлення роботи жупного водосховища. Ми будемо звертатися до уряду та до Офісу Президента по підтримку по цьому проєкту, тому що в нас має бути резервне водопостачання в місті, і саме жупневе водосховище до 2006-го, якщо не помиляюся, забезпечувало цю потребу. Тому, в тому числі, в нас є проблеми певні з водою через те, що у нас немає резервного водосховища. Тому цей проєкт, я вам кажу вголос, ми будемо шукати підтримки уряду, зважаючи на те, що є дефіцит бюджету, це йде війна, але цей проєкт на перспективу повинен бути реалізований. Віталій Кім також сказав, що на конгресі обговорювалось питання щодо спрямування податку на доходи фізичних осіб від військових на потреби оборонного комплексу. І він підтримує цю ініціативу, а уряд передбачає зворотні дотації для регіонів, які цього потребують. Перший заступник голови облради Антон Табунщик сказав, що вчора під час наради голів обласних рад з представниками керівництва Верховної Ради України питання долі ПДФО військових теж розглядалося. Від мене надійшла пропозиція на загальне обговорення стосовно того, щоб застосувати, час ще є, можливий диференційований підхід до цього питання. Тобто, елементарне моделювання. Зважити на показники бюджету, наприклад, Півдня, Сходу, Центру, Заходу і найпростішим шляхом промоделювати. Тобто є ПДФО, нема ПДФО. І потім отримані висновки все ж таки проаналізувати і застерегтись від можливих проблем стосовно там секвестру бюджету та інших негативних явищ, які можуть відбутися. Пропозиція була прийнята і взята до уваги. Він як живий для нас, я з ним розмовляю, це ж як оболонка, а душа насправді вже в іншому світі. Ми з ним розмовляємо як живий. На могилу до сина Романа та його командира Руслана Любов та Іван приходять щомісяця. Роман Осадчук підписав перший контракт у 2013-му. Служив в одній з миколаївських бригад. Потім була антитерористична операція і операція об'єднаних сил. Донецький аеропорт пройшов, але потім вже після другої, другий вже у нього був в АТО контракту, він пішов вчитися в Києві на безпілотників, оператор дронів. Роман мріяв про службу у розвідці, згодом долучився до аеророзвідки. На початку січня 22-го року демобілізувався та планував змінити фах. У нього була така ще дитяча мрія створювати ігри комп'ютерні. Да. Він такі багато ідей по поводу цього було. Ігри він полюбляв, але не всілякі. Не стрілялки там, такі, зі смислом, як і фільми. Взяв курс IT,
почав вчити активно англійську. Він з кімнати навіть не виходив цілий день. Він так упорно і ну їм дуже подобалось. Такий молодець. Він, ну, взагалі такий, якщо він поставить ціль собі, він до цього йде. Шутка. Такою літюще. З ним розмовляєш, він так от навіть на життя дивився вже з такого якогось досвіду великого. Ну, це чесно, я поражалась, скільки в нього тих знань, які він накопичив за цей період. Ну, що він навіть нас вчив, так? Що читати, що дивитися, советував. Тобто це, ну, вже... Ну, так і казали, да, свого часу, що прийде період, той час, да, коли ти, да, вже будеш навчати нас. У перший день Великої війни Роман був спокійним та зосередженим, говорить Любов. Підказував, як діяти іншим. Він позвонив своїм хлопцям, з якими служив. А вони тоді були в Маріуполі, і на другий день вже ні з ким не було зв'язку. Він хотів, ну, до них. Роман залишився захищати Південь у складі новосформованого підрозділу аеророзвідки у 128-й гірсько-штурмовій бригаді Збройних сил України. При воєнкоматі зібрали групу, да, організували. Онігов Руслан, командир групи, був Рома, і, ну, водій у них спершу один був, а потім вже Артем. За тиждень до цього в них була вже погоня, і вони єлі встигли, тому що приїхав він такий весь збуджений. Каже, єлі-єлі, ну, походу, вони вже машину цю засікли, бо вони заїжджали за блокпост в сіру зону, тобто, де, щоб вищі зйомки зробити. Загинув 27-річний Роман Осадчук 24 березня 2022 року біля села Олександрівка Херсонської області. Хлопці знайшли з блокпоста, бо вони приїхали, а назад не повернулися і почали шукати, ну, наші, зв'язалися з воєнкоматом, щоб бригада не повернулася завдання. І виїхали з блокпоста в хлопці, побачили машину, побачили тіла. Ну, вийшло удачно, да, що побачили, забрали. Так, да, що орки їх не, ну, да, не забрали, що кинули, що наші змогли їх евакуювати. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Костянтин Довгий служить в Збройних силах України з вересня 2022 року. Каже, не потрапив на фронт тільки тому, що отримав травму ноги, тренуючись на навідника САУ. Після травми проходив реабілітацію в Одесі і продовжив службу в 42-й резервній роті 63-ї бригади, де почались конфлікти з новим керівництвом. Кульмінацією, каже, стала ситуація 11 серпня за участі сержанта Олександра Тірона, що, за словами Костянтина, перевищив свої повноваження. На шикуванні нас всіх построїли і сказав якусь фамілію, вже не пам'ятаю, це новоприбулі хлопці, я їх навіть не знаю. Поставив перед строєм на плацу і там почав роздівати, і сказав, що поступила жалоба, що він приставав до дівчинки неповнолітньої, угрожав, що та матері цієї дівчинки. Далі, каже чоловік, з бійця зірвали хрестик та шеврон. У руках у Тірона Олександра була біта, він з усієї сили ударив його по ногі, в коліно цього хлопця. Ми стояли всі в строю, всі сказали, ну, всі почали розуміти, зачем. Я сказав єдине, що не бий його. Він, я говорю, я це ждав. І підходив до мене, біта б'є мені в живот вначале, ну і потім вже почав бити. Тобто, от закривався тут гематома, от тут шишка. Не заруби. Вот сейчас зараз ти получиш так само. Я получу? За что я получу? Заруби. Просто за твой пи***. Закрой свое ебало. Ты меня зрозумів чи ні? Костянтин каже, попросив заступника з морально-психологічного забезпечення Ярослава Гуменюка викликати військову службу правопорядку, на що отримав відмову. Ярослав, визивайте виску. Ви як посадова особа, ви наказуєтесь визивати? Ви вийдете зі строю, ви як офіцер. Ви не підкорились наказу, вам наказано було стояти в строю. Я стояв в строю, він підійшов, мене почав бити. Ні. Як ні? Та всі кажуть, що да, я стояв в строю. Я тебе штовхнув, тому що ти... Біта мене ударив в живу. Наказ закрити свої... Треба перевірити посадові обов'язки кожної особи, хто з посадових осіб, згідно посадовими інструкціями військової частини, здійснює виклик
працівників військової служби правопорядку та працівників поліції у випадку вказаних обставин. Якщо вказана особа відмовилась в офіційному порядку здійснити вказані дії, то в її діях можуть бачатися факти укривання кримінального правопорушення, а також у випадку настання наслідків в даному випадку, якщо вони будуть підтверджені судово-медичною експертизою, також може бути службова недбалість. У виписці Костянтина з хірургічного відділення зазначений наступний діагноз – тупа травма живота, забій передньої черевної стінки. Також наявні ушкодження колінних та ліктьових суглобів. За його результатами було проведено оперативне втручання з рекомендаціями, нагляд у лікаря, терапія та обмеження навантажень на лівий колінний суглоб на місяць. Чоловік каже, після інцидента від сержанта були погрози. Коли він бив мене, він ще задів ще одне хлопця, теж у нього розбита голова. Ну, його запугали, він сидить у нас в частині, ну, він не поїхав. Давай показуємо. І цей хлопець, якого їм набили, теж. Костянтин говорить, сержант заважав солдатам давати свідчення, а командири просили забрати назад його заяви до поліції та ВСП. Коли приїхали днем поліція, щоб давали свідчення, вони запретили взагалі переміщатись по вулицям, щоб ні одного військового не остановили, не спросили і так далі. Всі були закриті по локаціям. Притом в нашій 63-й бригаді в бойовій, які в мене багато друзів, які воюють там, які самі дзвонять, говорять, що у вас там відбувається, що у вас там немає нормальних людей, які можуть вийти і ще сказати проти цього свавілля. Пресофіцер бригади Олег Зелінський зазначив, що допоки триває слідство, представники бригади ситуацію не коментують. Не став її обговорювати і командир роти, який на момент інциденту перебував у відпустці. Контакти ж Олександра Тірона нам не надали, мотивуючи це необхідністю поточнити, чи виявить він бажання спілкуватись. Честь і хвала, і величайша повага до тих хлопців, які в ЗСУ, в першу чергу, офіцерів ЗСУ, які, ну, дійсно боронять, ну, є ж такі, які, ну, просто не повинні бути в ЗСУ. Ми надіслали запит в Головне управління Національної поліції в Миколаївській області 31 серпня. Відповідь отримали 14 вересня. Нас повідомили, що звернення Костянтина Довгого зареєстровано до журналу єдиного обліку Вознесенського районного управління. Також внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередніми ознаками кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне нанесення легких тілесних ушкоджень». Також нам повідомили, що більш розширену інформацію ми можемо отримати, зокрема, у слідчої районного управління. Однак остання відмовилась надавати коментар, посилаючись на таємницю слідства. За нанесення тілесних ушкоджень, передбачених частиною 1 статті 125, передбачені покарання у вигляді штрафу, покарання у вигляді відбування громадських робіт або виправних робіт. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаївщина. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.